19 на годиннику в ефірі «Поділля Центр» – інформаційний випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Далі про таке. Ускладнюється під'їзд пожежної техніки у новозбудованих багатоповерхівках Хмельницького. Усе через відсутність дотриманих норм пожежної безпеки. Перший день резервіста відзначили в Україні. У Хмельницькому відбулись урочистості з нагоди свята. 22 ярмолинецьких старшокласників сьогодні склали присягу молодіжної козацької січі Ярмолинеччини районної організації ТСОУ. Ускладнюється під'їзд пожежної техніки у новозбудованих багатоповерхівках Хмельницького. Усе через відсутність дотриманих норм пожежної безпеки. Про це розповів перший заступник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Дмитро Бондар. За його словами, у багатоповерхівці на вулиці Проскурівській порушені протипожежні норми будівництва. Немає кругового під'їзду та можливості для розгортання протипожежної техніки. Більше розповість Михайло Жила. Під час умовної пожежі у багатоповерхівці за адресою Проскурівська, 51, у двір заїхала 60-метрова автодрабина. Водієві довелося кілька разів гальмувати, аби не зачепити стіни арки. На такі будинки, де дуже, як сказати, кучно, дуже построєні вони один біля одного, дуже важко даною пожежною технікою заїжджати, так як немає можливості для проїзду, та особливо не так для проїзду, як для того, щоб розложити, так як помимо машини, щоб вона розложується в сторони наліво і направо, кожну десь по 2,5-3 метри. Плюс провода, отаке все, що накручено, неможливо підняти драбину в даних місцях. Довжина автомобіля «Татра», на якій змонтована єдина в області 60-метрова автодрабина, сягає 11,5 метрів. За словами Олексія Добровольського, з її допомогою рятувальники дістаються 18-го поверху. При зведенні багатоповерхівок будівельники повинні дотримуватися протипожежних норм. Має бути забезпечений круговий під'їзд навколо житлового будинку для розгортання пожежно-рятувальної техніки, для евакуації людей з верхніх поверхів будинку. На даному будинку це, як ви бачите, немає. Порушені протипожежні відстані. Слідуюче питання – немає невиконані протипожежні заходи при будівництві житлового будинку. Немає пожежної сигналізації, немає системи димовидалення, немає системи підпору повітря. З 2013 по 2018 роки працівники Служби надзвичайних ситуацій області не залучаються до перевірок житлових будинків через мораторій, каже Дмитро Бондар. За словами начальника Державної архітектурно-будівельної інспекції в області Антоніни Бойко, з 2019 року при недотриманні протипожежних норм документацію з будівництва повертають на доопрацювання. На той час просто діяв декларативний метод отримання дозволу на початок будівельних робіт, і реєстратору тільки вистачало для того, вистачало повноти даних для того, щоб отримати той чи інший дозвіл на початок будівельних робіт. Сьогодні ж ситуація помінялася. Мінрегіонбуд затвердив нові ДБН, і ми гостро ставимо питання перед отриманням надання дозволу, дивимося усю проектну документацію. За словами голови громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альони Берези, прибудинкова територія для зведення багатоповерхівки має становити не менше 12 квадратних метрів на людину. Якщо говорити про пожежні машини, тут так само є вимоги, і вимоги вони передбачені ДБНом. І в даному випадку у житлових кварталах треба передбачити в'їзди на територію, також при потребі на скрізні проїзди в будинки на відстань не більше 30 метрів один від одного. За словами Альони Берези, забудовники не дотримуються цих норм. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. День резервіста вперше відзначають в Україні. Офіційна дата свята – 18 травня. Про це розповів командир бригади територіальної оборони Хмельницької області полковник Ігор Богун. З цієї нагоди сьогодні в обласному центрі відбулись урочистості в гарнізонному будинку офіцерів, що у мікрорайоні Ракове. На урочистостях побувала Леся Боровець. Грамотами, подяками та подарунками нагородили сьогодні військових резервістів Хмельниччини під час урочистостей з нагоди Дня резервіста, які вперше почали відзначати в Україні. На Хмельниччині 300 резервістів, які офіційно підписали контракти про проходження служби у військовому резерві, розповідає командир бригади територіальної оборони Хмельницької області полковник Ігор Богун.
Це є громадян України, незалежно від того, який в нього вік. Це мужські чи жіночі статі, це теж не знаю. Проходив він службу чи не проходив службу, це теж не має значення. Перше і саме головне, щоб він був патріотично налаштований. І ми постійно запрошуємо стати той міцним хлопцем, який повинен показати, що у нас є сила, у нас є можливості для того, щоб захистити свою державу. Спробувати свої сили та реалізувати здобутий армійський досвід вирішив хмельничанин Михайло Цимбалюк. Він солдат запасу, голова Ради резервістів бригади територіальної оборони області. Мій крок, напевно, це також виклик тим, хто ховається від призову, ховається по закордонах. Ну і, власне, треба ж нагадувати, що ми таке в стані війни. Мій зять свого часу відслужив в зоні АТО. Зараз племінник служить у Збройних силах. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Вчора, близько 8-ї години вечора, між селами Олешин та Іванківці Хмельницького району на під'їзній дорозі до дачного масиву Видрові-Доли стався вибух автомобіля «Ауді». Внаслідок цього загинув 45-річний житель обласного центру. Про це повідомляє заступник начальника головного управління Нацполіції в області Вадим Матвійчук. За його словами, водій автомобіля під час нетривалої зупинки вирішив продемонструвати своєму 35-річному племіннику саморобний вибуховий пристрій, наповнений кульками з-під шипу. У нас стався вибух невстановленого предмету, саморобного невстановленого предмету, який знаходився в автомобілі у раніше судимого мешканця міста Хмельницького. Наразі тривають слідчі дії, наразі ми з'ясовуємо саме, як цей предмет знаходився саме в цієї особи, але вже можна сказати про те, що він дійсно саморобний, він дійсно був при потерпілому. Пасажира з гематомою на руці доправили в травмпункт. Чоловікові надали допомогу без госпіталізації. Ще двоє пасажирів автомобіля не травмувалися, оскільки на момент вибуху вийшли з автомобіля, додає Вадим Матвійчук. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження із зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Її санкція передбачає позбавлення волі строком від 2 до 5 років. Пам'ять політичних репресованих вшанували сьогодні у Хмельницькому. До ангела скорботи жителі міста, представники духовенства, міської та обласної влади поклали квіти. Також тут відбулась панахіда за жителями Хмельниччини, які загинули від тоталітарного режиму. Це понад 20 тисяч заарештованих та 53 тисячі розстріляних. Подробиці у сюжеті Андрія Гуменного. Чи мати майбутнє, потрібно знати історію своєї країни. Так вважає член Центральної ради ветеранів і обласного відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів Кузьма Матвіюк. Повинні пам'ятати, ну, особливо люди, пам'ятати слова нашого класика Івана Драчева, який сказав у 93-му році на міжнародній конференції, що найпершим уроком, який стає невід'ємною частиною національне виховання українців, має бути те, що в Росії ніколи не було, немає і найближчим часом не передбачається іншого інтересу в Україні, як винищення до ноги, до решти, до пня української нації. Учасниця заходу Людмила Корнієцька каже, ці події потрібно передати завжди. Знання про них передавати наступним поколінням. Щоб в подальшому не повторилася от така ситуація, яка була в ті часи, тому що коли люди мали власну думку, вони відстоювали, і за те, що вони її мали, їх якби за це карали. Такого не має бути, тому що кожна думка вона є важливою. В Україні День пам'яті жертв політичних репресій припадає на 3-ю неділю травня. Андрій Гуменний, Новини Поділля Центр.
22 ярмолинецьких старшокласників сьогодні стали повноправними членами організації «Молодіжна козацька Січ Ярмолинеччини» районної організації Товариства сприяння обороні України. Юнаки і дівчата отримали квитки та значки військово-патріотичної організації і склали присягу. Світлана Поробок бачила, як усе відбувалося. Час великої біди, день нової орди, тату, де був ти? Це співає колишній шкільний вчитель музики та співів, потім учасник Майдану, боєць АТО з прізвиском Хохол, а нині керівник Ярмолинецької Донаєвецької Січі Федір Пронак. Він з власної ініціативи створив молодіжні організації та на громадських засадах займається старшокласниками. Пішов на війну, зброю ми перший раз тримав, ми не були готові. Майор ну, хоче, щоб, не дай Бог, би щось на, не дай Бог би на Україну, щоб було кому стати до оборони нашої держави. Я бажаю, щоб вони захищали тільки отак, як тут, і закінчилась війна. Син Федора Володимир показує нам привезені в 2005-му зі сходу України рештки бойової зброї. Хлопець навчається в університеті. Він каже, свідомо не обирав професію військового, бо, зізнається, досі не може згадувати, як побачив свого батька в київському шпиталі після поранень. Він провоював півтора роки, він повернувся вже, ну, точніше, ми до нього вже приїхали, в Київ, в лікарню. Ну і взагалі ця тема мене не дуже так, я не хочу про таке говорити. Сьогодні ярмолинецькі вихованці Федора Пронака складають присягу молодіжної Січі. Урочисто клянусь своєю честю і совістю перед провідниками. Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України. Буду мужній. Буду мужній. Молодіжна козацька Січ Ярмолинеччини районної організації ЦОУ за 3 місяці після появи в селищі нараховує 250 юнаків та дівчат. Та ці 22 першими вступили в організацію, пройшли вишкіл та склали іспит, каже керівник Січі Федір Пронак. У нас було 24 дитини, двоє не змогли пройти цей курс. Після складання присяги юнаки та дівчата отримують членські квитки та значки. Це, можна сказати, як документ наш, який підтверджує, що ми є членами цієї організації, цього клубу «Молодіжна козацька Січ Ярмолинеччини». Далі юнаки та дівчата демонструють, чого навчилися в рукопаші. Заняття в Січі безкоштовні, каже голова районної організації ЦОУ Микола Трембач, як і форма на школярах, таборування і зброя. Ми не хочемо брати з дітей і з батьків ні одної копійки. Мама одного із козаків Наталя каже, її син Олександр змінився, відколи займається в Січі. Всі справи обов'язково домашні, мають бігом зроблені, тому що і уроки, тому що він ще має йти на заняття. У дітей в Січі є заняття із загальнофізичної підготовки, першої медичної допомоги, стройової підготовки, рукопашу, метання спортивних ножів, стрільби зі спортивного лука та з пневматичної зброї. Крім занять, старшокласники їздять на екскурсії, беруть участь у грі «Сокіл Джура» та готуються до літнього спортивного табору. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Історична костюмована вечірка відбудеться у Хмельницькому музеї «Історія міста». Про це повідомила директор закладу Галина Барабаш. За її словами, захід приурочено до Всесвітнього дня музеїв. Відвідувачі зможуть переглянути експозицію музею, взяти участь у інтерактивних іграх, познайомитись із середньовічними героями, посмакувати проскурівської кави. Розпочнеться костюмована вечірка 18 травня о 18:00. Формат історична костюмована вечірка, зустріч епох. І це буде надзвичайно все автентично. Мають бути фрагменти із опер, мають бути фрагменти балету середини 19 століття, мають бути середньовічні забавки та ігри, як це було у середньовічної знаті. Має бути цікава реконструкція ілізіону модерн в місті Проскурові. І ми хочемо показати, як відбувався показ німого кіно. Напівмарафон, забіг жінок на підборах та ветеранська десятка відбудеться завтра в обласному центрі під час проведення Хмельницький Сіті Ран. Про це повідомила заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Наталія Тамусяк. За її словами, це другий пробіг у Хмельницькому. Наразі зареєстровано 400 учасників. Програма заходу є 21, 10 кілометрів, 3 кілометри, дитячі забіги, забіги серед матусь,
з візочками. І новинка такий хитрий, такий, знаєте, цікавий захід серед жінок на підборах. На дистанції 21 та 10 кілометрів у нас була тільки попередня реєстрація. На 21 кілометр у нас вже зареєстровано 140 чоловік, а на 10 кілометрів – це 130 чоловік. Призовий фонд, да, на 21 кілометр в розмірі 60 тисяч. Ми говоримо про те, що людина, яка стане переможцем, вона отримує 10 тисяч гривень. Друге місце – 8 тисяч, відповідно 6, 4 і 2 тисячі. Окремо серед чоловіків та серед жінок. За словами Наталі Томусяк, на забіг ветеранської десятки зареєструвалось 3 учасника із США. Цього року спільно з Міністерством оборони України ми так само вирішили провести ветеранську десятку. До цього часу ветеранська десятка завжди проводилась в місті Києві. Там відбувався відбір серед учасників АТО, військовослужбовців. І це було відбором на змагання, на марафон морської піхоти, який відбувався в Вашингтоні. Так само на забіги, які відбуваються в Шотландії. Але цього року було прийнято рішення оцей відбір провести саме в нас, в Хмельницькому. У зв'язку з проведенням пробігу у Хмельницькому частково обмежать рух транспорту 6 вулицями. Про це повідомила старший інспектор управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, частково перекриють вулиці Гагаріна, Грушевського, Володимирська, Героїв Майдану, Проскурівська, Свободи. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у підсумковому випуску о 20:30, а також на нашому сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре!